Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Нині Господь закликає всіх віруючих іти за Ним. Для чого? Для чого нам треба йти за Ісусом Христом, коли за Ним пішли апостоли і всі ізбрані Божії? Що вони чекали від Ісуса? Зарплату, награду, хвали, похвали, грамоти. Сьогодні в Євангелії каже Господь: «Я єсть світло миру, світло всьому світові. Хто йде за мною, не буде жити в темноті, не буде йти в темноті, не знає куди, напомацки, глядає путь, як сліпий з паличкою, або питаючий перед собою предмети, бо не вдарився». Така різниця між людьми віруючими і невіруючими. В зовнішньому всі однакі. І до церкви ходячі, і котрі сидять вдома. Но різниця в тому, що Господь дарує людям віруючим світло. Подобно тому, як коли ми йдемо ночі, включається наш фонарик, наша віленька, і ми видимо путь. І вже не впадемо в яму, обійдемо її, чого не можуть люди невіруючі, які рахують себе розумними, рахують себе розсудительними, современними, взагалі розвитими, а Господь покликає нас увидіти, що тільки той, хто за Христом іде, буде мати силу і способності не упасти. От чому Господь дарує нам, людям церковним, много раз моглися бути у біді, а Господь одвів нас. Ми деколи то не рахуємо, кілько то раз було, а то буває много раз. І іноді чоловік не церковний, один раз попав у біду і з тої вийти вже не може. І так Господь дарує нам закликом своїм піти за Ним по путі світлому. Правда, путь Христов доста узенький. Світло указує на один путь, узенький, но ведущий у Царство Божие. І тепер від нас зависить, що ми ізберемо. Ізберемо путь жизни, або зберемо путь широкий, котрий іде, а конець його пропасть, і в'єдно шубовстиме туди, або наоборот. Чоловік приймає рішення не йти путем широким, путем розврата, путем нечистоти, безбожія і темноти. І збираємо путь жизни. І інтересно, що много раз у цьому світі і безбожники жонглірували, маніпулювали словом світло і темнота. Так вони почали називати научні атеїсти, що це люди до церкви ходячі, вони темні, не знають, куди йдуть і за чим йдуть. А от вони, научні атеїсти, то світло передовое. Но в результаті ці світляки наповнили мир тільки гоненнями, війнами, концлагерями, розрушенням храмів, монастирів, спаленням мільярдів книжок. Все палили, все ламали, кришили, крести зрізали. Це було не доказательство цивілізації, це було доказательство катастрофічної дикості, якої древність не знала. Но в тому-то і діло, і проблема чоловіка-розрушителя і безбожника, що він не розуміє, що він робить. Мало того, в Євангелії навіть написано, що прийдуть такі часи, що гонителі будуть убивати людей і будуть думати, що вони тим служать Богу. Оно прийшло вже час, коли люди є в спеціальних службах, які вбивають противників, получають заказ вбивати, і вони увірені, що це роблять во ім'я чогось. Хоча рано або пізно, або в будь-якому випадку вони убійці. Так Господь покликає нас в цьому мірі не йти путем всього світа, а світлим путем євангельським. Бо цей світ не предлагає нам нічого, крім того, що від чого ми давно вже втікли. Це путь розврата, нечистоти, безумія, гордості, превозношення і самоувереності. Ведь этот мир придумав такі поговорки собі: нікому не вір і свою сорочці не вір. Нікому не вір, ні жоні, ні друзям, нікому, ні дітям. І так живуть мудреці. Нікому не вірує, пропадає і істліває. Бог дарує нам наоборот.
Навіть якщо хтось із друзів наших предав нас, можемо ли ми із-за одного із 100, тих 99 вже не любити і не довіряти їм? Безумовно, ні. Із-за одного предателя, із-за предателя Юди, Господь не отверг 11 апостолів других, наоборот, і збираючи пізніше ще 70 апостолів і послав їх на проповідь. І ми в цьому мірі держимося пуття Христового. Путь істини, путь світлий, путь доступний. І у апостола Павла в посланні Коринфянам є навіть таке слово, що настільки Божий путь простий, настільки понятний і доступний, що для многих людей ця простота деколи пугає. Чому так просто? Ведь для того, щоб в цьому мірі якісь предложити ідеї, а так їх обкрутять словами. Вспоминаю совєтські часи, коли робили передовицю в газеті, то цілу сторінку першу писали повно і не про що. Віра во Христа настільки проста і доступна, що Павел каже, Коринфян, аж боюся, щоб вас хтось не соблазнив, так як соблазнив через ту простоту Єву сатана. Тому що простота во Христі – це означає, що настільки легкий доступ до Христа всім. Не треба мати вищого освіту, не треба мати гроші і посаду. Треба мати чисте серце і желання бути з Богом. І простота во Христі відкривається нам. Най Бог дай, щоб ми були теж в простоті своєї, приступали просто до Христа Ісуса, бо так поступаючи, ніколи не возгордяйся, держася в єдинстві з церквою, оберігайся приманок цього світа, держася путі Христовому, все будемо способні многое зробити, а в вічності разом зі святими зможемо наслідувати Царство Божие, Царство світла. Амінь. Христос воскресе!